Доброго ранку, 8.30, на каналі «Поділля Центр», час новин. В студії Світлана Поробок. 304 240 доз вакцин проти сказу у вигляді приманок зі спеціальними капсулами викинуть з літака на поля і ліси Хмельницької області. Таким чином організують вакцинацію диких тварин. Про це нам повідомив начальник відділу організації протиепізоологічної роботи обласного управління Держпродспоживслужби Ігор Гузер. За його словами, на один квадратний кілометр території Хмельниччини викинуть 20 доз. Вакцини розповсюдять рівномірно, незалежно від району області. Хворіють тварини всі теплокровні тварини, але найбільше хворіють дикі м'ясоїдні, зокрема червона лисиця. Забороняється розкидати дану вакцину в населених пунктах, на території водойм, а також біля авто і залізнодорожних шляхів. Востаннє, каже Ігор Гузер, диких тварин вакцинували проти сказу у 2008 році. Тоді вакцини розкидали вручну. Створювались бригади спеціалістів ветеринарної медицини, лісників, єгерів, мисливців. Згідно рекомендацій Європейського Союзу, найекономічно вигідніший спосіб – це авіарозповсюдження даної вакцини. За словами Ігоря Гузера, вакцини розповсюджуватимуть цього разу з літака Ан-2. Сьогодні на Хмельниччині перевірятимуть роботу системи оповіщення цивільного захисту «Сигнал ВО». Електричні сирени з мовним супроводом команд лунатимуть з 10 до 12 години на всій території області. Про це повідомив заступник начальника управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Юрій Корева. За його словами, ця комплексна перевірка є плановою. Нагадаю, позапланове включення сирен та гучномовців означає загрозу або виникнення різних надзвичайних ситуацій. Леонід Грузевич з села Дашківці Віньковецького району готується збирати другий за сезон урожай інжиру. Перші плоди дозріли в липні. Господар каже, інжир цього року вродив рясно. Сорт інжиру далматський. Дозріває пізновато, але ягода дуже крупна, 100-150 грам може більше досягати. А цей інжир в липні достигає. Це сорт Хадота. Це липневий, він в липні достигає, внучата їдять собі, прекрасно бігають, а це вже другий урожай, дивіться, який гарний. Він корисний дуже, там багато дуже всяких мікроелементів для такого організму, який, знаєте, після операції чи ще, що там, він дуже корисний. От, дуже смачний. Ну, в нас прекрасно він росте, не хворіє, обробок ніяких не треба робити з ним. Лише на зиму закрити все, тому що морози боються. Крім інжиру, садівник-любитель вирощує 200 сортів винограду, арахіс, ківі, хурму, лимони та інші тропічні, екзотичні для нашої місцевості фрукти і овочі. Про все це ми розповімо сьогодні в наших наступних випусках новин. Чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк повідомила, народилося 8 дітей, 6 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага дитини – 4 кілограми, найменша – 3 кілограми, 300 грамів. За минулу ніч, повідомляє заступник керівника прес-служби патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, в обласному центрі сталося 2 дорожньо-транспортні пригоди. Одна з них трапилася на парковці біля торгового центру «Оазис» на вулиці Бандери, 2А. Водій «Вольксвагена», виїжджаючи з місця стоянки, не надав перевагу автомобілю ЗАЗ. Люди в цій пригоді не травмувалися. Патрульні склали на водія «Вольксвагена» протокол за порушення правил дорожнього руху. Друга дорожньо-транспортна пригода сталася на перехресті вулиць Подільська та Грушевського. Там водій «Ауді» не надав перевагу в русі ЗАЗу, який рухався головною дорогою. Внаслідок машини зіштовхнулися, люди не травмувалися. На водія «Ауді» за порушення правил дорожнього руху патрульні склали протокол. За словами Людмили Чернилевської, на автошляхах Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка надзвичайних подій уночі не сталося. У Хмельницькому службу 102 викликали 45 разів за ніч. Скарги, повідомлення про сімейні конфлікти, а також порушення тиші в нічний час та розпиття спиртного в недозволених місцях. Патрульні зафіксували 35 випадків порушень правил дорожнього руху. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 13.30. Тоді і зустрінемося.